не за ті роки, бо не вірять. Не за роки 90-х, 80-х, я кажу, ще за ті роки. І козацькі, і на початку минулого століття, і холодноярські роки, і голодомори, і так далі. Ми, українці, ми вже просто історично заслужили на право нормального, спокійного, цивілізованого життя. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 І хай вони чують, друзі! Зека! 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 А то вони думають, що у мене рік, два, п'ять, умовно, не умовно, і ми почнемо його називати президентом. Шавкокрад, зек і не більше, не менше. І людина, яка так проситься на третю ходку, чоловік.